Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що загинула Савченко. Після сьогоднішньої нічної атаки по Україні не стало пілотеси Савченко. Розстріляли одного з полковників-пілотів, який керував останньою атакою по Україні, де були загиблі енергетики, а також його дружину, також пілотку штурмової авіації. Загинули на місці, машину попередньо партизани перетворили в решето. За даними телеграм-каналів, загиблі – це Юрій Савченко і Надежда Савченко. Однофамілиця Надії Савченко, карма наздогнала своїх героїв. В той же час все більше російських пілотів відмовляються літати в Україну, а пілоти бомбардувальників бояться за своє життя. Зокрема, бояться українського Масаду. Генерал-майор у відставці і колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, у тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що 22 роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії і не мають класичної військової освіти. Чверть століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає, 5 його заступників в армії взагалі не служили. Що це за Міністерство оборони? Заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. Хоча вивіска і гасло захищають Росію, де вони захищають Росію, в ім'я чого вони гинуть. А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент РФ. Він також зазначив, що в російській армії не залишилося жодного полку, у якому не було б убитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів вбивць мирного населення із закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується і операторів дронів та тих, хто запускає ракети з інших пускових установок. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями, а якщо не припинить воювати, продовжить горіти. Як це відбувається зараз в кожному російському місті? В той же час відомий прорадянськими поглядами генерал-полковник у відставці Леонід Івашов, виступаючи як голова загальноросійських офіцерських зборів, оприлюднив звернення проти війни Росії з Україною, як і в минулому році. На думку Івашова, раніше Росія СРСР вела вимушені справедливі війни. І, як правило, коли іншого виходу не залишалося, коли життєво важливі інтереси держави та суспільства опинялися під загрозою. Однак зараз, як пише генерал, єдиною загрозою для існування Росії є деградація її внутрішнього життя. Зовнішні ж загрози не є нині критичними, зберігається загалом стратегічна стабільність, ядерна зброя перебуває під надійним контролем. Угруповання сил НАТО не нарощуються, загрозливої активності не виявляють, пише Івашов. Як ідеться у зверненні, Україна як незалежна держава має право на індивідуальну та колективну оборону. Зрозуміло, для того, щоб Україна залишалася дружнім сусідом для Росії, необхідно було для неї продемонструвати привабливість російської моделі держави та системи влади. Пише Івашов, він також зазначає, що більшість держав світу не визнає анексований Крим та Севастополь російськими, що переконливо показує неспроможність російської зовнішньої політики та непривабливість внутрішньої. Івашов у 1996-2001 роках був начальником головного управління Міжнародного військового співробітництва Міністерства оборони Росії. Обіймав інші високі посади у Міноборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!